смачне води. Привіт, Україна. Ремонт СЗ-3.6 нашої. Частина друга, підпункт перший, глава перша, коротше, в дві серії не впишемось, коротше кажучи. Значить, поправка, так? Да? Поправка. Ну, поправка, дата. Ну, коротше, ну, я, ну, да, воно ж таке, частина перша, там, да, без кінця і краю, коротше кажучи. Кожен болтик будемо знімати в окремій частині, як є у нас такі грамотеї. Ну ладно, то таке вже. Значить, ну, батько поки лічить тут ципки, дивиться, перевіряє, що до чого. Там були тріснуті пару. Що, це вона? Тріснута та чи ні? Так, так. Такі ось. Блін. А ну, протри, бо я одною рукою не протру. Давай це покажу. Ну. Коротше, на ципку проблема є. Та що таке? Де воно? Ось тріщина. Ну і що ж. Зараз це треба маленьку цю попробую спіймати. Вон маленька тріщинка є. Ну, причина розтріскування взагалі, якби, ну, не те, що там десь щось заклинуло. В принципі, крутиться і все. Це ще, ну, це ще більш-менш. У нас були взагалі проблеми, лопалися вони, я не знаю, як що, як будто вони слабі, не розраховані під це вже. І нові, да, і ми новий ципок колись купляли, він теж лопався на цій же сівалці. Ну, це якість наших запчастин. Тут у нас робота, ну так, розгардіяж так і валяється, якби по кучкам розкидали. Тут у нас хороші оці сімепроводи лежать разом з лієчками, з тими пластиковими. Тут лежать взагалі вбиті, які по-любому ці пластмаски треба нові. Ось як бачите, тут полопане, вуха поотпадали, все поотпадало. Там лежать такі, що можна підлічити. Там чуть-чуть тріщинки, ну коротше подивимося, що з цього вийде потім. Посівалці ось підготували, познімали ціпки, там все лишнє, зайве, що там мішало, почистили, там де балки стирчали між дисками. Зараз буду керхером промивати оту всю мазуту. Оце все діло, що тут назбиралося, будемо вимивати зараз. Подивимося, як воно вийде, ну, нормально, одлетить. Вона, в принципі, така не в'їлася, це більше мазут від там ціпки, як змащували і все інше. Тепер змащувати ціпки не будемо, вони жирненькі у нас, хорошо, в принципі, промащені, нормально. То нормально, все і так буде, не треба тут вимазувати її в мазуту. Короче, робота йде помаленьку. Получається, після обробки, ну отут ще треба підчистити трошки ржавчинки, ну то чи вручну, чи може диском. Отак от, ну де б сильно поїло, якби раковинки такі будуть, ну нічого, прогрунтується, профарбується, нормас буде. По готовим, покажу тут. По готовим, ну це дно я тільки начав, це дно бака, не знаю якого, право, ліво, не пам'ятаю, без різниці. Оце після зачищання. Тут фарба, виходить, ну, держиться нормально, я і не став там дотиратися прям до металу. Получається, де корозія пішла, ось місця, бачите, тут воно поотлітало, і ржі майже немає. Ну, можна сказати, там такий колір, ще тряпочкою, як обіжирювати, протрем, чи краскопультом обдамо, ну, коротше, перед фарбуванням, чи перед грунтуванням. А так, виходить, ось всередині ось так воно виглядає, як ось, нормально, коротше, підготовка, в принципі, нормально. По рамі. Батько зараз обмиває її, вже вона набагато чистіша. Ну, скоріше за все, будемо раму обновляти по покраски, бо так от відлітає де-не-де фарба, там от є багатенько місць корозії теж. Ну, якби буде, то якщо не обновить, коротше кажучи, буде рябе, непонятно на що схоже. А так, синій краски там ще купимо літру та обновимо раму. Вон, ну, якщо видно, не видно, ну таке, є і ржа трохи, є, відлітає фарба, як я й казав. Коротше, вже буде на 90% капітальний ремонт. Зробимо огляд і підсумок сьогоднішньої роботи. Зробили чимало, в принципі. Зачистив, правда, металу я небагато.
Тому що швидко згоріла ця щіточка на болгарці. Засталося на ній так три волосинки. Завтра Юра вирішить це питання. Значить, що у нас виходить? Ну, ціпки зробили провідні, люкс, все готові до встановлення. Заслоночки оці ось повичищав, все нормально, готові до ґрунтування і фарбування. Підрівняли, де потрібно, ну, якщо криві були, підремонтували, коротше. Декілька оцих розтяжок почистили, де от була іржа, тут оце фарба, вона не ета. Ну, не відпадає, то ми не сильно її дерли. Іржі немає, якби. Отак, отут ще підчистити треба буде новенько щоточки, бо він трошки не достав, видно. Ну, то таке, пусте. Це все підкоригуємо. Значить, що у нас? Ну, ручки, таке, подріб'язку загалом. По чистки, значить, що? Виходить, ось. Ось у нас одна з стінок бокових. Це дуже легко відпадала фарба, дуже легко. Тут ось ще треба буде в куту. Завтра Юра теж купить ручну новеньку щіточку таку з кутом, щоб зручно було доставати отам, бо не виходить. І також це у нас окремо я її поклав, бо вона потребує підварки. Ось тріщинка, будемо підварювати і все. Ну, щоб не плутатися, коротше, ті запчастини, які при огляді нормальні, якби я відкидав в одну сторону. А ті, що треба підварювати, в іншу сторону. Ось у нас, бачите, це перегородки, ці ребра, що стояли, теж повідпадали. Будемо дивитися, щось підварювати. І сектор оцей регулювання, теж ось тріщинка, попробую. Якщо завариться, класно. Ні, значить купимо нову. То вже потім. Далі, що у нас по цим всім справам, по зачищанню, ніби все. По лієчкам, лієчки, ті, що в доброму стані, ось перемили керхером, щоб не такі грязні були, якби, ну, щоб кусків на них не було, бруду не висіло, купкою склали. Оці ось, що показував, що вони взагалі їм капець. Ну, коротше, 4-5 штук треба буде замінити, купити нові пластикові ці лієчки. По висіваючим апаратам, по зерновому і по туковому. Туки обмив попередньо, все рівно будемо ж розбирати, щоб зачищати вал квадратний, тому що він же ж ржавенький, його треба буде зачищати. Ну, це все розберемо вже завтра, якби як щітка буде, щоб пройти, зачистити, покрасити, потім зібрати. Зерновий ми його повністю розбирати не будемо. Подивимось щіткою, підчищаємо, де керхером там не відбило, де іржу там трошки підчистить, все. Він на втулках, ніде нічого не шатається, поперевіряємо оці. Як ж тебе показати? Ну отак. Оці болти, щоб крутились, попробуємо, щоб ж нам можна було виставляти катушечки висів, ну, щоб вони були всі однаково ж висівали. І все на цьому. В принципі, це ж те, що стосується висівних. Що з тим, аналогічна ситуація. По цим клапанам, що закривають добрива і відкривають. Ось у нас така ситуація. Значить, хороших язичків оцих 3, 6, 9 штучок. Ну, тобто ті, що не мають отут. Отут вони не мають тріщин, коротше, трошки темненько, вже камера погано фокусується. На оцих частинах, що на вал надягається, на шестикутник оцей, шестигранник, то нормально. А отакі ось, ось бачите, це вже все відпрацювало. Плюс ті язики, які я відрізав, ось бачите, тут є тріщинка. Декілька тріснуло, як винімав вали, а так взагалі були тріснуті до цього. Вали ось цих язиків ось, куди воно, ну, надівається ось воно. Не болтається все, це ті, що рівненькі, нормально тримаються. Теж зачистимо, погрунтуємо, покрасимо. Ось оце місця у нас, де я тоді приварював залізні оці язички. Теж будемо перевіряти, як воно буде. Можливо, будемо купляти нові вали. Ну, подивимося, коротше, це вже не сьогодні. Це тут ще червоне таке все, нічого не чищено. Почистимо пізніше, як буде чим. Завтра, я скажу, треба буде... Дві, як мінімум, напевно, на болгарку купляти щотки ці, щоб було чим. І наостанок по рамі. По рамі раму вимили,
Вичистили також щіточками, завтра вже будемо і шкребти, і ржу прибирати. І готувати до фарбування. Знежирювати тут треба буде. Ну, краскопультом, я думав, пройду розчинником, він знежириться нормально. Тут якби таких саплей не було сильних, якби таким воно пилячки припавши було жирненькою. Ми її змили. Тепер ми ж розуміємо, що от в місцях змащування там було жиро, там трошки жиру було, де тобто потрібно, швидко пройдемо і оновимо. Бо ну реально якби. Ну, не гарно було, якби баки були покрашені, а це таке обліше, якби от перед окон, якщо бачите, зараз, перед окон, бачите, пооблазила фарба, і це ще без щітки, це тільки керхером те, що обмивали, облізло. Тобто подивимось, виправимо цю ситуацію, як належно. Ось. По цьому є, ну, редуктора, помажемо солідольчиком. І іголками ці підшипники помажемо. Ну, про всяк випадок, якби щоб вже 100% буде впевнений, що і там у нас все нормально, все люкс, буде працювати, нікуди не дінеться. Диски потіліпали, нічого. На сьогоднішній день ніяких зайвих люфтів, ні в одного робочого диску немає. Тобто, в принципі, роботи там з ними і не буде, тому що немає чого туди лізти. По заднім стінкам. Писали люди там, ну, радили, якби купувати нові задні стінки, бо тут погано чистить, все. Дивився, да, 1500-1700 одна стіночка задня коштує. Ну, коротше, ми попробували там отверткою по шкребти, от де зсередини, там, де якби погано. Нормально обшкрібається, щіточкою отак от узенькою, зараз покажу. Наприклад, ось цієї, ось, тільки це ж таку саму Юрка купить, нову тільки, з таким кутом. Вона отак от всередину вставляється, отак подер, якби, ну це старою, і все буде нормально. Тут все болгаркою, це все діло зачищається нормальним новим диском, отим, що я вам показував. Наклейки все зрізається, якби, ну, зчищається, точніше, і все. Ну, коротше, так, звісно, нове було поставити простіше, там все раз-два і все. Ну, ми подивилися, воно ще попрацює, може років із 10, і, тим паче, як ми його пофарбуємо, якби все буде нормально, ну, не бачимо, якби, потреби викидувати, витрачати, точніше, не викидувати, витрачати 3 тисячі гривень на ці нові задні стінки. Ну, власне кажучи, не сьогодні, це точно. Можливо, пізніше це все буде колись, але не сьогодні. Так що, так от, дякую за перегляд. Серій всього буде так чи інакше 3, тому що якщо тут розсолювати, можна і на 10 серій розтягнути. Наступне відео буде вже, скоріше за все, як на збиранні. Будемо, там, фарбування особо показувати не буду. Якщо є у кого бажання подивитися, як ми фарбуємо приблизно, будь ласка, посилання в описі буде на список відтворення, де всі відоси будуть зібрані по комбайну Славутич, який ми в минулому році капіталили. Там більш ніж достатньо інформації, що, як, де, і цікаво, я думаю, знято, бо переглядів немало, в принципі. Якщо хочете, там можете подивитися, кому дуже прямо цікаво. А так взагалі, компресор, краскопульт, фарба. Яку фарбу, ще теж не знаю, завтра будемо вирішувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До побачення.